7-ма міська лікарня Кам'янського спеціалізується на лікуванні хворих на коронавірус, тому там завжди на часі засоби індивідуального захисту та нове обладнання. Цього разу в медзакладі з'явилося кілька високоефективних апаратів штучної вентиляції легень. Для нас це дуже важливо, тому що апарати ІВЛ сучасні. Вони можуть працювати як з дітьми, так і з дорослими. Тут велике кількість функцій. Лікарі наголошують, прилади найперше стануть у пригоді тим пацієнтам, у яких тяжка форма COVID-19. Це дуже сучасний іскусний апарат, причому це апарат експерт-класу. Тобто апарати експерт-класу, вони дозволяють проводити вентиляцію у легких, так називаємо, інтелектуальних режимах. Соответственно, дуже велике кількість самих цих режимів і дуже велике кількість параметрів точного моніторингу. Крім інтелектуального обладнання, медикам передали кілька сотень захисних екранів, бахіл та костюмів біозахисту. У нас сьогодні є определенний запас, великий запас, який ми сміло можемо пользоваться, и благодаря этим средствам защиты у нас есть достижение, ни один медработник сегодня еще не заболел. Це не перший транш, який отримує 7-ма лікарня Кам'янського. Респіратори і маски високого класу захисту, медичні окуляри та антисептики, експрес-тести для виявлення коронавірусу. Це все, без чого не можуть обійтися медики на коронавірусній передовій. Медзакладу, який опорно у боротьбі з COVID-19, допомагають не тільки коштом місцевого бюджету, долучаються й благодійники. За средства городского бюджета було приобретено крайне необходимый портативный аппарат УЗИ. Область приобрела портативный рентген-аппарат. Также не безучастливы были и благотворители. 7-я городская больница получила средства защиты, а также получила 2 аппарата ЭВЛ. На сьогодні у Кам'янському зафіксовано 44 випадки коронавірусу. 40 пацієнтів вже одужали. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».